У разі монетизації пільг і житлових субсидій для ОСББ українцям доведеться відкрити рахунок у казначействі, визнати себе надавачем послуг та сплачувати податок. Відшкодовані кошти неможливо буде витратити на потреби господарської діяльності, адже Кабінет міністрів вирішив, що гроші ОСББ повинні витрачати виключно на оплату електроенергії та виплату заробітної плати. Голова Івано-Франківського ОСББ «Набережна 32» Сергій Шевченко каже, що з такими змінами у законодавстві він не погоджується. Я буду ставити питання про те, що ми з січня місяця не нараховуємо мешканцям ні пільг, ні субсидій. Це держава дає, і держава зробила такі умови, що ми їх просто не можемо прийняти. Нас заставляють відкривати рахунки в казначействі, визнати, що ми надавачі послуг, автоматично з нас будуть знімати 20% прибутку. За що ми будемо робити далі? Ремонти. Ми націлили взяти теплий кредит. А за що я його буду гасити, якщо гроші зависнуть на казначейському рахунку? Кошти на спецрахунок надходитимуть через місяць. Щоб провести дозволені Кабміном розрахунки, буде лише 5 днів. Далі гроші з рахунків пропадуть. Для того, щоб це вирішити, зараз піднялися багато і громадських організацій, і асоціацій, тому що в першу чергу це буде бити по об'єднання співвласників. Тобто, в тому числі, звичайно, що і по управителях житлового фонду. Тому що найменше впливати це буде на ті організації, які постачають житлові послуги, в складі яких є енергоресурси. Газ, електрика, ті, які надають просто житлові послуги з управління будинку, тут будуть великі проблеми. Сьогодні в Івано-Франківську функціонує 300 ОСББ. Минулого тижня вони написали колективну скаргу до прем'єр-міністра та віце-прем'єр-міністра України. Геннадій Зубко надав доручення Мінфіну до 29 січня внести на розгляд уряду відповідні зміни до постанови, щоб усунути суперечливі положення. Олександра Берчак, Роман Булелик, ТРК «Карпати».